Майже кілометр дороги по вулиці 152-ї дивізії вщент розбитий. Замість асфальту тут суцільні вибоїни, залиті водою. Коли на вулиці мінус і взагалі льодовий майданчик. Тут ледь можна проїхати. І майже не пройти. Ось такі в нас класні калюжі. Ой, зараз я утону, в мене сапог не хватає. Все, я виходжу. Мешканка Марина обурена. Каже, окрім того, що постійно ходить виключно у гумових чоботях, доводиться ще й жити, наче у Венеції, на воді. Як от я заїхала, як калюжі були, так вони стоять 6 років. І за цих калюж дом дає усадку. По дому, по будинку в нас трішини великі, і потолок дає трішини, нас може просто рухнути будинок. В підвалі завжди вода, в приміщенні, в квартирі завжди сирість, вона 24/7, і влітку, і взимку це плітка. Ліснява, це все, це холодно. Шокована станом доріг у дворі і Наталія. Каже, вивезти з під'їзду дитячий візок був той ще квест. Ділиться, допомагали усі сусіди. Було тяжко. Зараз він уже ногами ходить, приходиться його міцно тримати за руки. І щоб він не впав, не втонув у цій калюжі. Голова ОСББ пан Олексій каже, затоплює вулицю, бо немає ливнівок. І ремонту на внутрішньоквартальній дорозі не проводили вже зо 30 років. Коли ливні, коли дощі, вся вода перетікає з центральної вулиці до нас. Води стає так багато, що навіть неможливо вийти із під'їзду. Ви відкриваєте під'їзд і вам доводиться ступати в воду. Зараз же ж відбувається війна і досить часто мешканці намагаються сховатись в підвалах будинку. А як сховаєшся в будинку, якщо там затоплено? Мешканці неодноразово зверталися до депутатів, аби провели ремонт доріг у дворі. Ті ж направили їх до міської ради. Втім, жителі діляться, відповіді так і не отримали. Я через пару неділь питала, є вам якась відповідь від горсовіта? Відповіді вони не отримали ніякої. Кажу, так що чекайте, чекайте, скільки? Ну, можете рік, можете два ще чекати. У міській раді кажуть, запит вони отримали. Можливий ремонт розглянуть вже наступного року. Цьогоріч виконувались роботи, які планувалися виконати ще у 2022 році. Можливість виконання ремонту внутрішньоквартальних доріг у 2024 рік буде розглядатись відповідно до стану основних магістралей міста після осінньо-зимового періоду та виділеного фінансування на благоустрій міста. Міська рада Дніпра. Втім, чи дочекаються дніпряни на ремонт своєї вулиці, питання залишається відкритим. Альбіна Гриненко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».